8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Один український військовий загинув увечері біля шахти Бутівки на Донеччині. Бойовики обстрілювали ці райони з гранатометів та кулеметів. Ще троє армійців поранені під час обстрілу селища Піски. Вони зараз у шпиталі. Стан середньо тяжкий. За добу російські найманці майже 30 разів порушували режим тиші. Наші захисники кілька разів відкривали вогонь у відповідь. Сполучені Штати підтримують ідею розміщення миротворців ООН на Донбасі. Про це під час брифінгу в Вашингтоні заявила речниця Держдепартаменту США Гезер Нойерт. США згодні з пропозицією України. Блакитні шоломи мають стояти на кордоні між Україною і Росією. Нагадаю, Москва хоче, щоб миротворці розташовувалися на лінії розмежування та ще й за згоди терористів з ОРДЛО. Хочу чітко наголосити, що будь-які миротворчі сили повинні мати широкий мандат – забезпечувати мир і безпеку на всій окупованій території України, до самого кордону і включно з кордоном із Росією, для того, щоб уникнути поглиблення чи закріплення поділу України. Вибух в Одесі. Чоловік жбурнув гранату під час побутової сварки. За словами очевидців, спочатку він ображав продавчиню нічного магазину. За неї заступилися двоє чоловіків, і коли забіяку спробували втихомирити, той дістав із кишені гранату і кинув в їхній бік. А потім ще й відкрив вогонь із травматичного пістолета. У обох чоловіків осколкові поранення. Нападник утік. Решетка закрита, одно окно. Ви представляєте, якщо б він підійшов, дай в окно це бросив. Він спочатку бросив гранату. А потім вже стріляв парні, тому що вони їх почали обзивати. В результаті вибуху до лікарні було госпіталізовано дві особи, яким надано медичну допомогу. Проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місця знаходження особи-злочинця та її затримання. А в Києві молодик із травматичного пістолета поранив підлітка біля одного з ліцеїв Святошинського району. У Нацполіції повідомляють, що стрільця затримали. Ним виявився 23-річний киянин. Чому відкрив вогонь, з'ясовують слідчі. Зловмиснику загрожує до 7 років в'язниці. Стріляли напередодні в Дарницькому районі столиці. Там зав'язалася масова бійка біля спорткомплексу. Шістьох людей доправили до лікарні. За версією правоохоронців, це рейдерські розбірки. Невідомі вночі зайняли приміщення, а вранці кілька молодиків прийшли відбивати спортзал. Сварка переросла в побоїще. У кількох людей ножові поранення, одного поранили з травматичного пістолета. У Дніпрі розгромили весільний салон. Записали все це на відео і оприлюднили у соцмережі. Хто – невідомо, а от мотиви – начебто боротьба із сепаратизмом. Олена Олійник шукала взаємозв'язок. В інтернеті з'явилося відео погрому. На ньому видно, як молоді люди в балаклавах розписують стіни салону і б'ють вітрину. Запис у себе на сторінці розмістила одна з громадських організацій. Її активісти запевняють, це зробили не вони, але й не кажуть, хто саме. Проте вчинок невідомих підтримують, адже за їхню інформацію, власник салону Віктор Марченко – організатор проросійських мітингів у Дніпрі навесні 2014-го. Саме Марченко в своїх заявах розповідав про те, що треба чекати тут війська російські. І саме його люди знімали прапор України біля міської ради і вішали триколор під міською радою. Вітрину в магазині вже відновили, а напис стерли. Директорка салону Ольга Марченко розповідає, її чоловік Віктор до бізнесу не причетний. Про те, що сталося, розповідає неохоче. Лично я вне політики. Я дизайнер, я створюю красиве свадебне плаття. Немножко обідно, що так відбувалося. Звинувачення у сепаратизмі Віктор Марченко називає наклепом. Закликає нападників зводити рахунки з ним особисто і не чіпати його родини. Почали воювати вже з бабами. Тому якщо є якісь ко мені претензії, ну, в міліції, в прокуратурі нету ко мені питання. Тобто нету в моїх діях уголовно наказуємих, так сказати, преступлений. У поліції за фактом погрому відкрито кримінальне провадження. Дії невідомих інкримінують як хуліганство. Олена Олійник, Євген Кодунцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Щедрий конопляний врожай зібрали поліцейські на Сицилії. Поблизу міста Ліката на півдні острова вони виявили фермерське угіддя із пластиковими тунелями. Загалом 11 теплиць завдовжки 35 метрів. Правоохоронці підрахували, на полі дозрівало понад 2,5 тонни канабісу. Це один із наймасштабніших рейдів, проведених на Сицилії. Тепер поліція шукає наркоторгівців, які продавали тамтешній врожай.
Активісти з Greenpeace влаштували флешмоб під час престижного міжнародного автосалону у Франкфурті. Доки павільйонами походжала канцлер Німеччини Ангела Меркель, актори, зодягнені в лікарняні сорочки із синіми губами, вдавали смерть від вихлопних газів. Мета перформансу – привернути увагу автовиробників до проблем довкілля і закликати їх відмовитися від автівок на дизельному пальному. 9 із 10 проданих авто не відповідають лімітам, встановленим на викидні гази. Нехай автовиробники знають, що своїми діями вони ставлять під загрозу здоров'я тисяч людей. Космічний апарат «Кассіні» завершує свою місію біля Сатурна. Зонд передав на Землю останні унікальні фото кілець планети. У момент зйомки апарат перебував на відстані 76 тисяч кілометрів від них. Сьогодні «Кассіні» зіткнеться із Сатурном, і це неминуче. Двигун космічного апарата практично зношений. «Кассіні» запустили в космос у 1997 році, і це стало найуспішнішою міжпланетною місією НАСА. У Кенії вперше зняли на відео двох рідкісних білих жирафів. Про унікальних тварин повідомили місцеві жителі. У заповіднику на північному сході країни зоозахисники побачили мати і дитинча з унікальним для цих тварин забарвленням. Уперше про білих жирафів стало відомо лише торік. Тоді їх виявили у Танзанії. Ну і поки що все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.